Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Арсенал безкоштовно відпускає Зінченка. Забарний офіційно підписав контракт з ПСЖ. Шахтар протестує через суддівство у матчі УПЛ проти Львівських Карпат. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Сага з трансфером Іллі Забарного в ПСЖ завершена. Український захисник офіційно став гравцем паризького клубу. Професійна поведінка футболіста спонукала Бормут поважати його рішення перейти в паризьку команду. Вартість трансферу 22-річного Забарного склала 63 мільйони євро, плюс 3 мільйони у вигляді чистих бонусів. Також була інформація, що захисник отримуватиме 4,5 мільйони євро чистими на рік у першому сезоні в ПСЖ. Друзі, якщо бажаєте удачі Забарному в ПСЖ, то поставте лайк цьому відео. Арсенал готовий безкоштовно відпустити Олександра Зінченка зі свого клубу. Гравець Арсеналу Олександр Зінченко може залишити лондонський клуб під час літнього трансферного вікна. Про це повідомляють італійські ЗМІ. Спочатку лондонці встановили ціну на 28-річного українця, а саме 10 мільйонів євро. Але зацікавлених в цьому клубів поки не знайшлося. Тепер каноніри готові відпустити футболіста безкоштовно, зважаючи, що через рік спливе його контракт. Арсенал не хоче платити зарплату футболісту за цей період і готовий просто відмовитися від нього безкоштовно. Зазначається, що на українця претендує Наполі, а також турецький Фенербахче, якого у своїй команді хоче бачити зірковий тренер Жозе Моуріньо. Якщо трансфер відбудеться, то Моуріньо розглядає можливість використовувати Зінченка на позиції 6-го номера. Нагадаємо, Арсенал купив Зінченка у Ман-Сіті за 35 мільйонів євро 3 роки тому, але зараз його вартість впала до нулю. Шахтар готує трансфер чергового талановитого бразильця. Донецький Шахтар домовився з бразильським Сан-Паулу про підписання вінгера Лукаса Ферейри, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, сума трансферу складає 10 плюс 2 мільйони євро. Бразильський клуб може отримати фіксований бонус у вигляді 2 мільйонів, якщо гірники вийдуть у Лігу чемпіонів. Сан-Пауло також отримав 10% від суми наступного трансферу гравця. У найближчий час футболіст пройде медогляд. Відзначимо, що основна позиція Ферейри – це правий вінгер, але також він може зіграти і зліва. У поточному сезоні він провів 23 матчі за Сан-Паулу, у його активі 1 гол і 1 асист. Карпати і Львів оформили трансфер футболіста-учасника чемпіонату світу 2022 року. Львівські Карпати орендують до кінця сезону лівого захисника Дієго Паласіоса з бразильського Корінтіанс, повідомляє видання «Тато таке». 26-річний еквадорець – учасник чемпіонату світу 2022 року у Катарі. Також він брав участь у молодіжному чемпіонаті світу 2019 року, який виграла збірна України. Паласіос виступав у Європі за нідерландський Віллям 2, грав у МЛС за Лос-Анджелес, а також рік тому приєднався до Корінтіанса. У поточному сезоні провів 3 матчі за бразильський клуб. Непогане підсилення для левів. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Favbet – бери від гри своє. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров заявив, що «Динамо Київ» повинно спокійно проходити кіпрський Пафос у Лізі чемпіонів. Цитуємо наставника синьо-жовтої команди. «Динамо дуже легко пройшло Хамрон Спартанс. В другому етапі проти Пафосу зараз, на мою думку, було багато моментів в першому таймі. Динамо повинно було закривати гру. Але є друга гра, і я впевнений, що Динамо повинно спокійно проходити цього суперника. Просто дійсно треба більше концентрації. Я взагалі кажу, якщо ти хочеш виграти матч, дуже важливо вигравати штрафні майданчики. Якщо ми програли свій штрафний майданчик і не забили багато в чужому, то дуже важко вигравати ігри. Але я думаю, Динамо без проблем пройде в наступний раунд», – сказав Ребров. Нагадаємо, що у першому матчі третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів Динамо мінімально програла Пафосу з рахунком 0-1. Гра відповідь на Кіпрі відбудеться вже у цей вівторок. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою Сергія Реброва стосовно Динамо? Напишіть в коментарях нижче. Шахтар готовий відпустити Кевіна за 50 мільйонів євро. Англійський Фулгем зробив пропозицію стосовно вінгера Шахтаря Кевіна, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо.
Зазначено, що англійський клуб пропонує 37 мільйонів євро плюс бонус за гравця. Український же клуб наполягає на сумі у 50 мільйонів євро. Якщо лондонці зуміють запропонувати гірникам цю суму, то Шахтар не проти відпустити гравця, враховуючи наявність у своєму складі Невертона та трансфер Лукаса Ферейри. Відзначимо, що 22-річний бразилець у поточному сезоні провів 3 матчі з Шахтар, забив 4 голи і віддав 2 асисти. Відбулися матчі другого туру УПЛ. Київське «Динамо» ще у п'ятницю без проблем здолало Львівський Рух з рахунком 5-1 на виїзді. Ще один представник України в Єврокубках Житомирське Полісся зазнало поразки Ковалівському Колосу з рахунком 0-1 в Житомирі. Але центральним та найцікавішим матчем туру було протистояння у Львові між Карпатами та Донецьким Шахтарем. Підопічні Ардити Турана після важкого виїзду у Греції проти Панатіакоса приїхали до Львова з великими кадровими проблемами. Не могли допомогти Шахтарю в цьому матчі відразу 3 гравці атаки – Кевін, Егіналдо та Трауре. Окрім того, в запасі ще залишився Алісон. Втім, Шахтар дуже легко розпочав зустріч та зусиллями Невертона ще на 9-й хвилині забив перший м'яч. Але вже через 9 хвилин Ігор Невес зрівняв рахунок у грі. Втім, до перерви Еліас знову вивів Шахтар уперед. У другому таймі Карпати дуже багато тисли на Шахтар. Якщо перший гол Люян скасували через офсайд, то другий м'яч від Броніньо вже був чистим. Але Шахтар знову не розгубився та забив третього ворота Левів. Постарався вишичи на заміну Алісон. Втім, Карпати не мали наміру програвати цю гру, і завдяки зусиллям Краснопіра зрівняли хід у зустрічі. 3-3 мирова нічия у Львові у супербитві. Ось що після матчу заявив тренер Шахтаря Арда Туран. Цитуєм турецького тренера. «Я відчуваю, що ми могли зіграти набагато краще. Дається в знаки втоми та насичений календар. Але я тут не для того, щоб шукати відмовки. Я для того, щоб шукати рішення. Я хочу привітати Карпати, і вони дійсно заслужили на цю нічю. За їхню самовіддачу та те, як вони показали себе на футбольному полі. Насамперед хочу наголосити, якщо ми граємо таким чином, то не заслуговуємо на перемогу. Тому що великі команди не можуть дозволити собі пропускати 3 голи в одному матчі. У першу чергу це моя відповідальність, тому що я головний тренер. Я повинен був обрати іншу стратегію на це протистояння. Тому той факт, що я не зміг з нею підійти конкретно до сьогоднішнього матчу, це насамперед моя відповідальність. Беру втрату очок на себе», – заявив Арда Туран. Але не обійшлося в поєдинку і без скандалу. Спортивний директор Шахтаря Даріо Серна вважає, що арбітри засудили Шахтар у цьому матчі. Спортивний директор гірників Даріо Серна прокоментував епізод матчу другого туру УПЛ з Карпатами за участю захисника Юхима Коноплі, який впав у єдиноборстві з Педрозу, після чого атака львів'ян продовжилася і Ігор Краснопір зрівняв рахунок. «Високий рівень суддівства», – написав Серна у сторіс свого інстаграму. Також він до цього опублікував відео з падінням Юхима Коноплі і написав англійською мовою «Нічого не змінилося, та сама історія». Після цього Даріо не зупинився та продовжував викладувати сторізи. У сторі свого інстаграму він опублікував відео з падінням Мар'яна Шведа перед штрафним Карпат і підписав його словом «Продовжуємо». Відзначимо, що окрім Серни, незадоволений суддівством у матчі проти Карпат залишився і захисник Шахтаря Валерій Бондар. Центральний захисник Шахтаря Валерій Бондар прокоментував епізод з падінням Юхима Коноплі перед третім голом Карпат. Ось що він написав. «Початок покладно. Хлопці у блакитному брані, чудова робота, як завжди», – написав Бондар у себе в сторіс, виклавши відео з епізодом. Зазначається, що Шахтар направить відповідний лист зі скаргою у Комітет арбітрів Української асоціації футболу з метою розгляду епізоду з Педросу та Коноплею. Друзі, а як ви вважаєте, чи праві Серна і Бондар стосовно того, що арбітри допомогли Карпатам у цьому матчі? Чи ви вважаєте, що це звичайне схиглення від Шахтаря? Пишіть вашу думку стосовно того, хто правий у цій ситуації, нижче в коментарях. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, ваш лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!